Друзі, всім доброго ранку. Ми зараз знаходимося на перехресті вулиці Данила Щербаківського та Безручка. Тут сталося ДТП, як можете бачити, зіштовхнулись Ланос та таксі Болт Шкода. Зразу хочу додати, на щастя, ніхто з людей не постраждав. Як ми з'ясували, водій таксі рухався сам в автомобілі, де окрім водія було ще три пасажира. З людьми все добре. Тільки що от водій саме Ланоса, ми з ним поспілкувались. Чоловік нам розповів про обставини. Рухався він по вулиці Щербаківського в напрямку метро Нивки. Перед пішохідним переходом почав пригальмовувати. Як несподівано, на зустріч рухається таксі і повертає от сюди на вулицю Безручка, не пропустивши ДЕО. І от бачите, куди він вискочив. От така картина. Тобто таксі вилетіло на Шкоду. От така. Проїхати, в принципі, тут можна. Трошки тягнучка, але не дуже вона заважає. Одна смуга руху зайнята. Спробуємо поспілкуватись з водієм таксі. Що він розповість, чому він не пропустив ДЕО. От таке. Зараз на місці працює патрульна поліція, оформлюють ДТП. Беруть пояснення. От така картина. Водій каже, що через те, що було ще окрім нього три пасажири, тобто, і от наслідки. Ні, не дуже. Ви от запитуєте, що швидкість була. Не можу нічого сказати. Водій сказав, що рухався не швидко, так як попереду ще були автомобілі. Ну, каже, гальмівний шлях метрів 5. Ну от, десь так воно і видно, що метрів 5. Бачите? Звідси от сліди залишились. Ну, от такі наслідки цього зіткнення. Хочу додати, на щастя, люди не постраждали. Будемо завершувати прямий ефір. Ми залишаємось на місці.